Вони майстри, вони віртуози, вони вміють правильно, медійно вам затулити все те, що ви не бачили основного. А що основне? А я вам запропоную зараз дві цифри: один мільярд. Це одна цифра. Один мільярд. Тільки в одному випадку один мільярд гривень, а в другому один мільярд євро. Давайте з гривень почнемо. Один мільярд гривень. Наша державна податкова. Поки ви звичайно обговорювали псів, собак е, і так далі, так далі. Один мільярд гривень податкова після перерахування корпорації е, Ахметова вирішила, що ця Ахметовська корпорація варта е, субсидії розміром один мільярд. Тобто, державна податкова дає можливість субсидіювати Ахметова людину, яка буквально кілька тижнів тому купила найдорожчу нерухомість на планеті Земля. За 200 мільйонів євро. Один мільярд гривень цього тижня попливе до Ахметова як дуже людина, яка субсидії потребує бізнесової. Інша цифра, цього разу вже 1 мільярд євро. Поки ви бавилися собачками, поки ви меми ліпили про те, як ви любите своїх домашніх улюбленців. Один мільярд євро Нафтогаз програв в такій структурі, як Укрнафта. А наголошую, що Укрнафта на 42 належать, як би ви думали кому? Звичайно, пану Ігорю Коломойському. Поки ви обговорювали з псів, 1 мільярд євро піде як державний борг, обов'язковий до виплати, піде в структурі Коломойського. От для цього існують пси, щоб 1 мільярд гривень пихнути одному олігарху, 1 мільярд євро пихнути другому олігарху. Для цього вони існують.